Поліція Стамбула розшукує нападника, який влаштував стрілянину в нічному клубі в новорічну ніч. Внаслідок атаки 39 людей загинуло, поранено 69, кілька у важкому стані. Правоохоронці поки що не називають ймовірних підозрюваних, так само ніхто не взяв на себе відповідальність за напад. Нападник увірвався до стамбульського клубу «Рейна» близько першої години ночі. Перед тим на вулиці застрелив поліцейського та одного цивільного. В клубі відкрив вогонь по відвідувачах. У той час там було щонайменше 500 людей. Вони святкували Новий рік. Нападник дуже жорстоко, нещадно розстріляв невинних людей, які були в клубі, щоб відзначити прихід Нового року. Це теракт. Як повідомляє туристський телеканал, деякі відвідувачі в паніці стрибали в Босфор, намагаючись врятуватися. Після нападу чоловік залишив свою зброю на місці злочину і зник. Ми були через дорогу від клубу, коли все сталося. Ми почули крики, вийшли, почули ніби вибух. Люди сказали нам, що там всередині розірвалася бомба. Ми бачили, як люди вибігали з клубу, наступаючи одне на одного. Більшість з них, на кого наступало, були або мертві, або поранені. Ми бачили в людей великі рани. Ми впали на підлогу, мій чоловік мене прикрив, а ті стріляли, їх було двоє чи троє. Потім клуб наповнився димом, і я знепритомніла. Люди падали на мене, я їх відштовхувала. З усіх боків лунав плач, і всюди пахло порохом. Клуб «Рейна» розташований в районі Ортакьой, популярний і серед туристів, серед загиблих громадяни Саудівської Аравії, Марокко, Лівану та Лівії. Це була бійня, воістину нелюдська дикість. Загинуло 39 людей, 20 ідентифіковано, з них 15 іноземних громадян і 5 громадян Туреччини. Свідки кажуть, нападників було кілька, однак, за даними слідства, стріляв один чоловік. Інформацію про те, що він був у костюмі Санта-Клауса, заперечують. На відео з камер спостереження також можна побачити одну людину, яка заходить до клубу зі зброєю. За інформацією працівників Служби безпеки, зловмисник був один. Він був одягнений в куртку, коли входив до клубу. Є інформація, що нападник переодягнувся, але її перевіряють. У Стамбулі вже пройшли перші похорони загиблих. Згідно з мусульманською традицією, ховати померлих потрібно якнайшвидше. Слідство ж нині з'ясовує, хто стоїть за організацією теракту. Жодне терористичне угруповання відповідальність за напад на себе не взяло. Анастасія Лебега, Ірина Мілошевська. Новини на Першому.